Діаманти, які ростуть у парнику. У Сингапурі коштовне каміння в буквальному сенсі сіють. Із маленької насінинки прозорий кристалик виростає за 3 місяці. Чи можна відрізнити його від справжнього і чому такий діамант не слід називати штучним? Дивіться далі. Ось цей кришталево-прозорий красень – витвір лабораторії, де вирощують діаманти. На перший погляд він нічим не вирізняється від природного, навіть коли абсолютно ідентичні за формою камені поставити поряд. Відрізнити їх неозброєним оком неможливо. Завдяки науковим дослідженням дійсно вдалося віднайти формулу, яка дозволяє робити такі неймовірні речі. На це в нас пішло 2 роки. Перший найбільший діамант, який нам вдалося виростити, був зо 3 карати. Тепер ми можемо створити і до 5 карат. Тепличний діамант – така назва лише на слух ріже вуха. На вигляд – жодної різниці. Усе в ньому таке самісіньке, як і в справжнього діаманта. Що ми зробили, так це запозичили сам процес, який відбувається у природі, і перенесли його у лабораторію. Спершу так звані діамантові насінини відбирають під мікроскопом, потім їх кладуть у спеціальну вакуумну камеру. А далі вже відбуваються суцільні хімічні процеси. Всередину запускають плазмову кульку з водню, додається метан, який є джерелом вуглецю. Уся ця суміш ніби зрошує насіння, шар за шаром створюючи з нього шліфований дорогоцінний камінь. Діаманти мають певну характеристику – це і твердість, і структура, а також хімічний склад. Вирощені в лабораторії абсолютно нічим не відрізняються від природних. Увесь процес вирощування займає близько 12 тижнів. У природі на це пішло б кілька тисяч років. Тепличний діамант фахівці навідріз відмовляються називати штучним, адже він долає ті самі етапи росту, що й в природі, тільки у 1000 разів швидше. Наші клієнти – це люди так званого міленіуму. У таких коштовностей приваблива ціна. Вона на 30-40% дешевша. Нині на ринку діамантів так званих тепличних близько 1%. Але нарощування виробництва йде шаленими темпами. До 2020 року вони займуть до 15% ринку. Наразі фахівці ламають голови, як на законодавчому рівні позначати тепличні діаманти, які неможливо відрізнити від натуральних, адже вже були помічені цілі партії змішаного дорогоцінного каміння на ювелірному ринку. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.